На початку повномасштабної війни Надія Шевкопляс допомагала евакуювати людей зі столиці до Рахова та із Запоріжжя до Польщі. Каже, боятися чи піддатися паніці тоді часу не було, адже треба було працювати, допомагати людям. Було дуже багато людей, великий натовп, паніка, сльози. Скільки сліз ми не бачили, мабуть, за все життя, як бачили на цьому пероні. Було дуже багато дітей, всі лякалися. Загалом була лише паніка. У людей була лише паніка. Під час евакуації в одному вагоні їхало до 200 людей. В тамбурі, проході, люди були скрізь. На одній полиці могли сидіти по 8 пасажирів, згадує пані Надія. На верхніх полицях були в основному дітки. Щоб не було перевантаження, намагалися садити туди дітей, до 4-5 чоловік, але маленьких. А про сон мова не йшла. Були такі моменти, коли дорослі просто вставали, виходили в коридор, уступали місце діткам, дітки спали. Потім мінялись місцями. Подекуди, аби вмістити всіх бажаючих, пасажирам доводилося викидати власні сумки. Був вибір, або я беру отакенну валізу, або на це місце поміститься дитина. Намагалися вивезти людей. Людей, в основному дітей. В пріоритеті були жінки з дітьми. Тому, якщо був вибір або валіза, або дитина, вибір очевидний. На евакуаційному потязі Надія Шевкопляс пропрацювала близько місяця. Згадує, часу на відпочинок тоді не було. Бувало таке, що ми змінювали маршрут через обстріли. Ми, наприклад, їхали з Києва на Запоріжжя, так, ми прибули затримку на 16 годин. Тому що ми декілька разів змінювали маршрут через обстріли. Дуже запам'яталась дівчинка, я навіть не пам'ятаю її ім'я, ми її називали куколкою, бо рочки три, мабуть. Виїжджали ми з Києва, вона зовсім маленька, вона дуже плакала, була дуже злякана. В поїзді вона сиділа в моєму купе, спілкувалася зі мною, ми з нею гралися, бавилися. Заспокоїлась. Коли ми приїхали до Львова, вона вчепилась в мене за руку у Львові, почала плакати, тому що вона виходить в безпечне місце, а тітя не виходить. І ми ще, мабуть, хвилин 20 їй пояснювали, що тітя забере інших діточок, а потім повернеться до неї. Нині пані Надія обслуговує пасажирів за маршрутом Запоріжжя-Івано-Франківськ. І залишати свою роботу не збирається. Ми зараз всі маємо згуртуватися і робити свою роботу, кожен на своє місце, приносити хоч якусь користь для держави. Тому поки не закінчиться війна, ми всі лишаємось на місцях. Буду працювати до перемоги. Дар'я Пасічник, Андрій Варіонов, Суспільне новини, Запоріжжя.